Коли я бачу учнів молодших класів, які прямують зранку до школи, щоразу дивуюся непропорційності рюкзаків до їхнього зросту. Рюкзаки великі, у них багато підручників. Дітям важко це носити. А вдома їм потрібно годинами виконувати домашні завдання з цих підручників. Деякі батьки звикли, що освіта це перш за все вивчення правил, формул, а домашні завдання необхідні, щоб опанувати масиви інформації. Тому іноді вони вимагають від вчителів давати більше завдань для своїх дітей, яким всього 7 чи 10 років. Шкільна освіта в Україні потрохи змінюється, однак вона досі базується на традиційному вивченні фактів, а не на розвитку творчого мислення. Школа це дисципліна, спроба створити порядок з хаосу. Нав'язати дітям дорослу модель поведінки. Школа має власну систему заохочень та покарань у вигляді оцінок та грамот. Порівняйте українську школу зі школами в Швеції. Там учителі починають ставити оцінки лише шостого класу, а учні мають право вибирати один із предметів самостійно. Багато хто з вас чув про шкільну модель Фінляндії, де переходять до концепції відкритого простору. Тобто, школа стає творчим середовищем без стін та парт. Також у Фінляндії працює підхід багатодисциплінарного навчання. Будований на моделі вивчення феноменів та явищ. Окрім вивчення класичних дисциплін, як то математика чи мова, дітям пропонуються дискусії щодо актуальних суспільних явищ. Наприклад, питання бідності, впливу людини на довкілля, інтеграції етнічних меншин у життя громади. Так діти вчаться критично мислити і дискутувати. Вони дивляться на явища з різних перспектив. Одне із завдань сучасної школи сформувати в школярів розуміння складності взаємозв'язків світу, розвинути критичне і комплексне мислення. Адже в сучасному світі Ютуба та Інстаграму людям притаманне так зване кліпове мислення. Тобто людина сприймає світ не цілісно, а як послідовність майже не пов'язаних між собою подій. Школярам все складніше читати чужі великі тексти. Вони забувають те, що вчили вчора. Одне з досліджень показало, що коефіцієнт опанування знань у сучасних школярів складає 10%. Саме тому в школах набувають популярності короткі перекази великих творів. Україна поступово рухається до західної моделі шкільної освіти. Ключовий документ для Міністерства освіти України це концепція нова українська школа. Відповідно до неї, школа відповідатиме потребам кожної дитини, аніж учні виконуватимуть свою роль в функціонуванні школи як інституції. Однак, модель шкільної освіти в Україні все ще нагадує роботу хімічної лабораторії. Школа це лабораторія, тобто прості для експерименту, а учні це порожні колби. Вчителі ж лаборанти. Вони щодня наповнюють колби рідиною знаннями. За таких умов, успіх шкільної освіти вимірюється вмінням заповнити колбу повінця. Тоді експеримент вдався. Учень готовий перейти в наступну лабораторію, університет. Ця модель походить ще часів просвітництва. Його представники вірили в історичний розвиток та перемогу розуму саме завдяки поширенню знань та ідей. А у 18 столітті просвітник Дені Дідро запропонував освітній план для тогочасної Російської імперії. Він включав початкову освіту для всіх людей. А середню та вищу для більш талановитих. Чи змінилася модель освіти з часів просвітництва? Адже досі у всьому світі є поділ на початкову середню та вищу освіту. Водночас цілі освіти та формати отримання знань постійно змінюються. Величезну роль у цьому відіграє інтернет. Інтернет радикально змінює уявлення про освіту. Батьки та вчителі створюють групи у вайбері, щоб обмінюватися інформацією. Репетитори проводять уроки по скайпу. Щоб дізнатися визначення якогось терміну, і дорослі, і діти йдуть у Вікіпедію. За останні три роки в Україні опублікували десятки онлайн-курсів для школярів, і цей курс з'явиться на сайті EdeRa та Ютюбі. Інтернет скасовує відстані та руйнує бар'єри. Одним із найбільших університетів Великої Британії є Open University. У 2016-17 навчальному році він нараховував 126 тисяч студентів. Однак цей університет має особливість. Студенти з усіх куточків Великої Британії та багатьох країн світу навчаються в ньому дистанційно, їхні аудиторії віртуальні. Аби утримувати увагу студентів, викладачам доводиться робити електронні конспекти лекцій, відеокурси та короткі освітні відеоролики. Я часто переглядаю ці ролики. Цікаво, що вони тривають від однієї хвилини до двох трьох хвилин, аби не втратити увагу глядача. Ось ролики, які впродовж п'яти хвилин пояснюють роль релігії. Усі вони спонукають записатися на повноцінний дистанційний курс з релігієзнавства. Ось ролик про критичне мислення, що називається Думай перед тим, як щось написати в Твіттері. Головна ідея ролику публікувати щось від себе онлайн, не те ж саме, що розповісти другу чутки. Онлайн це не територія приватного, тому користувачі несуть відповідальність за кожну публікацію. У відео користувач Френк дав емоційну оцінку роботи своєї начальниці бренди в Твіттері. як наслідок. Цей твіт побачила Брента і відсторонила Френка від роботи. До чого призводить надлишок інформації? 30 років тому в наших батьків не було великого вибору щодо джерел інформації. Вони дивилися підсумкову програму Врім, читали одну-дві газети та слухали радіо. З тих пір світ еволюціонував. Епоха дефіциту інформації поступилася епосі перенасичення інформації. Інформаційні повідомлення переслідують нас щодня. У вигляді реклами на вулицях, вивісок магазинів, десятків листів у поштовій скринці, ми можемо обрати серед сотень новинних сайтів, щоб почитати новини, але все більше користувачів віддають перевагу соцмережам, щоб дізнатися, що ж важливого відбувається довкола. За твердженням Дейва Еванса, футуролога Сіску, кількість інформації у світі подвоюється кожні 11 годин. Подумайте, скільки часу протягом дня ви проводите у Фейсбуці, Інстаграмі чи Вайбері. А скільки повідомлень потрапляють у поле вашої уваги за цей час? Однак зі зростанням обсягів інформації кількість годин у добі не збільшується. А отже, конкуренція за вашу увагу зростає. Людям все складніше обирати, кого слухати, які сайти читати, які картинки поширювати на власній сторінці у Фейсбуці. У цій конкуренції за увагу випробовуються різноманітні методи, щоб пробитися через інформаційний шум і привернути увагу. Нерідко покладаються на доволі простий метод. А давайте достукаємося до користувача через емоції: сміх, страх, сенсаційність. Саме тому в інтернеті так багато скандальних та викличних заголовків. Ось такий заголовок я нещодавно побачив на одному з таблоїдних сайтів. Співак показав, чим вони з дружиною займаються зранку вдома. Інший спосіб боротися за увагу візуальна інформація, на яку ви реагуєте не раціонально, а емоційно. Саме тому в соцмережах і на сайтах публікують все більше фото, інфографіки, відеороликів. Однак чи можна довіряти цій інформації, якщо ви не ставите критичні запитання щодо якості інформації та її джерел, є шанси потрапити в пастку сумнівної і маніпулятивної інформації?